або виникнення надзвичайних ситуацій є одним з найважливіших в умовах воєнного стану. Департаментом з питань оборони роботи цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами постійно здійснюються організаційні та технічні заходи з підтримання стану готовності існуючої територіальної системи централізованого оповіщення, яка побудована ще 84-86 роках минулого століття. Така система фактично відпрацювала свій ресурс та потребує повного оновлення. Хоча ми її постійно підтримуємо в робочому стані і на даний час близько 300 систем оповіщення постійно працює. Крім цього, побудовано територіальну автоматизовану систему централізованого оповіщення на регіональному рівні. Створено місцеву систему оповіщення лише у місті Горішні Клани. Водночас у інших територіальних громадах та на районному рівні місцеві автоматизовані системи оповіщення не створені. Крім того, якщо брати по черговості, то крім того, не розроблено положення про місцеву систему оповіщення, що не потребує фінансових витрат. У територіальних громадах в Лубенському районі це Оржицька громада, Заводська громада, Великобощанська Миргородського району, Полтавська міська, Коломацька, Тоталевська, Великорублівська, Полтавський район, навіть не створені, не розроблені положення про систему оповіщення. Заплановано виділено кошти на розробку проєктної документації в територіальних громадах Гребінківська, Лубенська, Кременчуцька, Кам'янопотокська, Пришипська, Лохвицька, Миргородська, Гадяцька, Білоцерківська, Великобудищанська, Великосорочинська, Петрівсько-Роменська, Полтавська, Мачуківська, Опішнянська, Котелевська, Великорублівська, Новосанжанська, Чутівська та Скороходівська. Це, я так розумію, що передбачені кошти просто в програмі. Але цього недостатньо. Кошти треба виділяти фактично. Виділено кошти на розробку проєктної документації тільки в Михайлівській сільській, Полтавський район, Миргородській міській, Великобудищанській сільській та Петрівсько-Роменській сільській Миргородського району. Крім цього, розроблено проєктну документацію в Чутівській селищній громаді. Великобудищанській сільській та Сергіївській сільській Миргородського району у територіальних громадах проєктна документація знаходиться на стадії погодження ГУ ДСНС Полтавської області. На сьогодні краща робота з впровадження місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення проводиться, якщо загалом, у Миргородському районі, найгірше у Лубенському районі.